Якщо коротко говорити про те, що потрібно зробити власнику земельної ділянки, щоб її в майбутньому продати, то перш за все потрібно перевірити кадастровий номер земельної ділянки, чи він є наявний. Якщо його немає, відповідно, треба присвоїти цей кадастровий номер. Після цього потрібно внести земельну ділянку в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. В результаті цього ви отримаєте витяг з цього реєстру. Відповідно, потрібно обов'язково визначити, чи є переважне право купівлі цієї земельної ділянки. За законом це орендар. Тобто, якщо власник земельної ділянки віддав свою земельну ділянку в оренду, а тепер має намір її продати, то переважне право є в орендаря або в особи, якщо орендар це своє право передав іншій особі. Потрібно зібрати відповідно певний пакет документів, які в майбутньому треба буде подати до нотаріуса. І, звичайно, обрати нотаріуса. Хоча в більшості випадків виходить, що люди йдуть спочатку до нотаріуса, консультуються, отримують кваліфіковану допомогу і консультацію, і тоді вже чітко знають, що їм потрібно в майбутньому робити. Хочу зазначити, що у більшості випадків землі сільськогосподарського призначення, документи на них знаходяться лише в паперовому варіанті. Це не дуже добре, тому що це прямий шлях для шахраїв, які можуть підробити ці документи. Тому ми завжди рекомендуємо вносити дані про свої земельні ділянки до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. В результаті цього ці документи будуть відскановані, оцифровані і, відповідно, їх вже не буде змоги підробити.